Я звертаю вашу увагу на катастрофічну ситуацію, яка склалася з державним оборонним замовленням. Кошти в бюджеті були передбачені з резервного фонду, який повинен був наповнятися з цих коштів. На сьогоднішній день фінансування нуль. На сьогоднішній день оборонне замовлення зупинено. Друзі, навіщо оці всі розмови про реформи, про патріотизм, якщо не можемо мінімум виділити? Мова йде про 0,5% державного бюджету. Пане голови, пане перший віце-прем'єр, я прошу переконливо сьогодні ж провести нараду. Он сидить, голова бюджетного комітету, він в курсі. І якщо ми цього не зробимо, ну, гриш нам ціна. А якщо у когось є ще питання, то раджу всім подивитись вчорашній парад в Донецьку 9 мая і уважно послухати, що там говорилось. Ми дореформуємося, що такі паради Путін буде проводити в Києві. І ще, пане голово, ми заблокували своєю недолугою законодавчою діяльністю закупівлю в армії. Я дуже прошу 4288 в четвер зранку поставити –